Шановні друзі, розпочинаємо другу нашу зустріч з циклу «Всі фортепіанні сонати Прокоф'єва». І я відразу, як і минулого разу, запрошую вас, ті, хто переглядає трансляцію у Zoom, ви там зареєструвалися, всі побачили, що ви є. І всіх запрошую перейти до Ютубу. Там набагато краща якість звуку. А зараз, знаєте, як в серіалах «Санта-Барбара», стислий зміст попередньої серії. Минулого разу ми обговорили з вами специфіку сонатного жанру у творчості Прокоф'єва. І дійшли висновку, що сонати Прокоф'єва – це своєрідні музичні, інструментальні, казково-філософські притчі. Що соната Прокоф'єва, як зразок авторського трактування жанру, це синтез музики, літератури та театру. Або, інакше кажучи, соната у Прокоф'єва – це програмний жанр, але програма автором не оголошена і, відповідно, літературна канва сонат Прокоф'єва домислюється, дофантазується слухачем. А ми з вами поговоримо про те, які знаки, які засоби автор обирає для того, щоб спрямувати фантазію слухача саме у відповідний бік. І зараз ми почнемо нашу зустріч із третьої сонати Прокоф'єва, яка написана 17-го року і має підзаголовок «Із старих зошитів», тому що вона створена з матеріалу, написаного Прокоф'євим ще у консерваторські роки. Як бачимо, між третьою та першою досить багато паралелей. Це єдині одночастинні сонати з усього корпусу сонат Прокоф'єва. І є і інші спільні риси. Сонати витримані у тріольному русі, там складний зіставний тридольний метр. Взагалі, тріольний рух дуже типовий для Прокоф'єва. Це один з головних таких образів стрімкого руху у Прокоф'єва. І можна сказати, що третя соната – це певною мірою повернення до ідеї першої сонати, але вже на новому рівні майстерності. І давайте розглянемо, які саме засоби композитор використовує для того, щоб збудувати у фантазії слухача оцей уявний квазілітературний сюжет. Що це за сюжет? Стрімка дія, дуже швидка. Я минулого разу використовував термін «екшн». І взагалі, якраз цієї доби швидко розвивався кінематограф, синематограф, як його тоді називали, і згодом Прокоф'єв плідно працював у кіно. Тож, якісь тенденції мистецтва того часу, які і в театрі проявилися, і відлунювали і в кіно, вони якось відобразилися також і на драматургії творів Прокоф'єва. Максимальна насиченість контрастами в цьому стрімкому екшені. І ліричні теми, ну, власне, тут одна лірична тема побічна, в неї
До речі, цікава історія, я трошки згодом її розкажу. Ліричні теми побудовані на національному матеріалі. І це підхоплення традиції казкової образності, яка йде від римського Корсакова, від Лядова, Зачароване озеро Лядова і усілякі казкові образи з традиції вітчизняного театру. Тут явно простежується. Взагалі, можна виділити три образні характеристики. Зазвичай їх дві, це головна та побічна тема. Але тут ще додається і третя. Перша – це головна партія, це стрімкий тріольний рух. Я умовно назву її мужньою характеристикою. Друга – це побічна партія, це лірика, це дуольний рух. Я умовно її назову жіночою характеристикою, і це має підстави, тому що, як пояснив Прокоф'єв у щоденниках, ця тема є анаграмою, в якої зашифроване прізвище Еше. Так звали якусь дівчину, з якою Прокоф'єв був знайомий у консерваторські роки. І ось, бачите, як їй повезло потрапити у історію через третю сонату Прокоф'єва. Ну і третя характеристика – це розрубка. Я її умовно назву злим образом. У нас є мужній образ, у нас є жіночий образ, у нас є злий образ. Трошки детальніше розглянемо. Мужній образ, головна партія, побудована на остинатному тріольному русі. І в цьому ритмічному малюнку, в цій фактурі, зосереджено багато асоціацій. Ну, окрім того, що це образ руху, ритму, пульсу і так далі, і таке інше, в повторах відчувається ритм розповіді, наратив. Тобто це одночасно і дія, і розповідь про дію. Можна це умовно порівняти із кіно, яке супроводжується текстом від автора, оповідача. Окрім цього, ну, це розмова, але це розмова стихотворна. Відчувається в самому остинатному русі відчувається віршована основа. Окрім цього, як інтонаційно Прокоф'єв будує цю тему, вона є постійною акцентуацією основного тону. А акцентуація основного тону в мінорі вже давно набуло таких фатальних конотацій. Тобто з самої розповіді зрозуміло, що це історія складна та конфліктна і, можливо, з трагічною розв'язкою. В побічній партії, я вже сказав, що вона побудована на інтонаціях типових для казкової традиції, Прокоф'єв змальовує тут образ, який, знову ж таки, в контексті традиції набув асоціації із чарівним сном. По-перше, це колискова за жанром. По-друге, Прокоф'єв постійно акцентує, ну, чи то колористичними засобами, чи то фактурними, чи то гармонічними, оцей момент і реальності, так, коли
основний малюнок, немовби розвивається хроматизмами. Діатонічна тема розвивається хроматизмами. Ну і нарешті третій образ – це злий образ. Це та сама пляска смерті, про яку я казав минулого разу. І що цікаво? Цікаво задати питання, з яким з образів експозиції пов'язаний цей третій злий образ. Досить важко помітити в цьому поліфонічному сплетінні одну з інваріантів побічної теми. Відніше це буде в коді сонати, де знову з'являється цей злий образ. Більш того, можна умовно розділити матеріал сонати на триольний та дуольний. І, мабуть, це пов'язано із сферами умовних персонажів. Скажімо, умовний головний герой, мужній герой – це триольна сфера. А оця таємнича жіноча постать – це дуольна сфера. І бачите, зла музика певним чином пов'язана із жіночою сферою. Ну і тут вже відкривається простір для фантазії. Можна вигадати будь-яку історію за цією канвою. Але я нагадаю історію, яку вигадав сам Прокоф'єв, не в цьому творі, а згодом написаній опері «Вогняний ангел», де головна героїня Рената через свою гріховну пристрасть до Янгола все більше, так би мовити, потрапляє до рук сатани. І оцей момент жіноче начало, так, який йде від Єви, з якої почалося гріхопадіння роду людського. Оцей міф, мені здається, якоюсь мірою оживає в цьому контексті. І що в нас виходить загалом? В нас виходить загалом, який це жанр, якщо його оцінити з літературної точки зору. Я думаю, що це жанр пригодницької, казкової, філософської притчі. Акцент на пригодах, на дієвості вже через саму стрімку драматургію сонати. Ось такий інваріант казки пропонує нам тут Прокоф'єв. В інших сонатах буде інший інваріант, ми його розглянемо пізніше. В цьому інваріанті дуже сильна романтична традиція, власне, традиція одночастинної сонати, це є романтична традиція, і коли в цьому одночастинному творі багато темпів, багато образів, утворюється оцей калейдоскоп, який, власне, і є моделлю пригодницького наративу, наративу, насиченого дією. І більш того, ми можемо навіть конкретизувати ці пригоди. В розробці Прокоф'єв вдається до досить конкретних звукозображальних засобів. Після оцього злого епізоду з пляскою смерті музика поступово хроматизується. Це
побічна тема, ви всі її впізнали. Вона вже там була трошки розмита хроматизмами, а тут вона буквально тоне в хроматизмах. І це типовий образ чарівного сну. Але чим закінчується цей сон? З нього умовного героя пробуджує оцей епізод. Мені він нагадує сцену біблійну з неопалимою купиною, де Всевишній промовляв до Мойсея з палаючого куща. І ось цей момент пробудження, я нагадаю, як він закінчується. Він закінчується повною втратою орієнтирів, повною розгубленістю. Тобто зникає все, зникає будь-який тематизм, залишається лише хроматизм. І з нього поступово пробивається, проступає обличчя головного героя. І можна знову ж таки багато фантазувати за цією канвою, але мені здається, що тут змальована так звана екзистенційна погранична ситуація усвідомлення свого «я», місця у житті. І як закінчується ця історія? Вона закінчується, я нагадаю, матеріал «Коди». Це у нас третій злий образ. І оцей матеріал в різних тематичних варіантах буде з'являтися в музиці і Прокоф'єва, і багатьох інших сучасників багато разів. Це один з найтиповіших, архетипічних, як кажуть, образів тієї доби, образ нашестя. І можна буквально сприймати цю музику як звукозображення погоні. Як вороги оточують з усіх боків. Чому? Тому що дуже схожу музику Прокоф'єв написав згодом до фільму «Олександр Невський», і це «Ледове побоїще». Там саме такий матеріал звучить, я нагадаю. І оця постанатна пульсація – це явно один і той самий матеріал. І який кінець у цієї пригодницької історії? Неможливо сказати, хто тут перемагає. І я думаю, що це певна аналогія літературного відкритого кінцю. Коли, власне, підсумок історії виноситься за дужки оповідання. Коли оповідання закінчується раніше, ніж закінчується власне події. І читач вже сам додумує, в нашому випадку слухач, що було далі. Ось такий музичний наратив, суто музичними засобами, бедує Прокоф'єв.